Клієнт приходить і говорить, от, условно, Валера, мені треба компанія. Можно работать грузчиком. А де? Ну, на базе на какой-то. На хінкалі білизні теж можна багато заробити. Я думаю, що це так само зроблено було, як і у всіх партіях. Знайдені були люди, які просто внесли гроші. Всім привіт! Матеріал, який ви побачите далі, про те, хто фінансував «Слугу народу». І ми для вас його готували в 4. Але спочатку про результати конкурсу, який ми оголошували у минулому сюжеті про тіньову мерію Дніпра. До речі, якщо ви ще не дивились це розслідування, обов'язково подивіться. Отож, от такий крутяцький світшот від Bihus.info отримує автор ось цього коментаря. Ну і аби забрати його, напишіть нам на Фейсбук. Як завжди, чекаємо ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на наш канал, а також можете допомогти фінансово. Привіт, це «Наші гроші», я Денис Бігус. І сьогодні ми поговоримо про те, як важливо підписатись на наш канал в Ютубі. От, прямо зараз. Особливо, якщо ви і дивитесь це на нашому каналі в Ютубі. А тепер до суті. Партії опублікували свої фінансові звіти. І з'явилось нарешті те, на що ми всі так чекали. Звіт «Слуги народу». Нової, докорінно відмінної від інших політичної сили, яка будується виключно на принципах прозорості і відкритості, яка отримує гроші не як її застарілі конкуренти. Ні, та сама фігня. Ви зараз матимете нагоду оцінити, який свіжий подих принесла партія «Слуга народу». У старих то попередників мільйони перераховували старі пенсіонери, а у молодих слуг мільйони перераховують молоді хінкальники, хінкалороби. Як взагалі ця професія зветься. Ну, а ще, і це вже не смішно, на мільйони партію підтримало оточення підозрюваного у вбивстві Катерини Гандзюк. А і це теж таке свіже рішення. Зазначу, що розбиратись з фінансами молодої політичної сили ми послали наших молодих інтернів, тож тут прізвищ перераховувати всіх не буду, автор колективний. «Слуга народу» – політична сила, яка потрапила, залетіла у Раду, отримавши небачену до цього підтримку виборців у 43% голосів. Це партія, яка вперше в історії українського парламенту створила монобільшість. Я вас всіх вітаю, дуже класний, потужний, символічний результат. Нові обличчя, молода команда, обіцяні великі зміни на краще та гучні гасла. Зробимо їх разом! 4 місяці роботи і щось пішло не так. Слуги в епіцентрі скандалів. Кнопкодавство, шалені зливи, секс-переписки. Богдан Єременко попався на листуванні із повією, з якою начебто домовлявся про побачення просто в залі під час пленарного засідання. Звинувачення у корупції та перевірка на поліграфії. Нардеп від «Слуги народу» обговорював на робочому місці, як вирішити питання з прокурорами. Тут зарплати по 5 тисяч в конвертах, а ви говорите $3000 за рішення в комітеті. Конверт хто дає? Кому дають конверти і хто видає? Та ви посмотрите, що відбувається. На цих кадрах слуги вперше представляють свою команду. Незадовго до зашкварів. Пам'ятати, хто кінцевий бенефіціар кожного вашого кроку. І це народ України. А хто кінцевий бенефіціар компаній, які фінансують «Слуг»? Усі політичні партії мають подавати фінансові звіти. У них детально повідомити, від кого кошти отримали і на що витратили. У парламентських політсил є бонус – чимале державне фінансування. «Слуги», наприклад, отримають його вже згодом, ну а поки живуть за рахунок пожертв простих українських громадян та фірм. На папері фінансова підтримка партії громадянами дуже солідна. В офіційному списку донорів 12 фізосіб та ще майже 3 десятки фірм. Жертвують вони космічні суми. За липень, серпень і вересень – майже 100 мільйонів гривень. Самі «Слуги» своїх щедрих жертводавців не знають. Я читала в доступних засобах масової інформації, що це якісь організації з Одеси, це організації з Києва. Вони мені нічого не говорять, окрім того, що я змогла прочитати. Якщо є ознаки фіктивності, а потім ті фіктивні ознаки перетворились в реальні гроші для фінансування партій, уже заява до правоохоронних органів. Прошу розібратися, як так сталося. Чи знаєте ви, хто фінансує політичну партію «Слуга народу»? Ні, не знаю. Я думаю, що це так само зроблено було, як і у всіх партіях. Знайдені були люди, які просто внесли
внесли гроші там, на заставу, да, чи як вони там називаються. Чи знаєте ви, хто фінансує політичну партію «Слуга народу»? Ну я ж її не фінансую. А хто? На вашу думку. Чи знаєте ви, хто фінансує політичну партію «Слуга народу»? Ви мене зараз питаєте? Так. А ви знаєте, як моя посада називається? Так. Ну, я думаю, що це питання краще задати керівництву партії, правильно? А, чесно кажучи, поіменно? Чи які організації? Які організації або поіменно, ну будь-які варіанти. Цікавився цією інформацією. І фінансовий звіт цієї політичної сили ви не читали? На жаль. Ви мені задали питання, чи я знаю їх особисто? Ні. Якщо ви зараз мені задаєте питання, чи вони можуть це робити, чи ні, ну, я, мабуть, не зможу відповісти. І це не дуже дивує, бо «Слуга народу» пішла по старій відомій схемі, відкатаній іншими парламентськими партіями. Вона дуже проста. Беремо багато кешу від неназваного дядьки та через продавців, манікюрниць та інших підставних осіб імітуємо всенародну любов та підтримку. Таку модель неодноразово використовувала батьківщина Юлії Тимошенко. Судячи з усього, ніхто особливо не задумався над конспірацією. Елементарна перевірка показує, фірми існують виключно на папері, а їх власники схожі на бізнесменів приблизно так само, як Василь Голобородько на Володимира Зеленського. Так фінансові потоки привели нас, наприклад, до основного фігуранта справ про вбивство Катерини Гадзюк Владислава Мангера. Що ж, поїдемо познайомимось? Херсон – місто, яке тепер завжди буде асоціюватися з убивством активістки Катерини Гандзюк. Злочин розслідують уже понад рік. Одним із основних фігурантів справи Гандзюк є Владислав Мангер, очільник Херсонської облради. У лютому Генеральна прокуратура вручила йому підозру у організації вбивства. Шевченківський райсуд Києва обрав запобіжний захід – тримання під вартою або ж застава – 2,5 мільйони гривень. Кошти внесли відразу ж, і Мангер вийшов під домашній арешт. У квітні справу перекваліфікували. Замість організації убивства Владиславу Мангеру інкримінували організацію тяжких тілесних ушкоджень. І вже у листопаді Шевченківський суд столиці змінив розмір застави майже у 2 рази. Старий триповерховий будинок у Херсоні. У липні цього року в одну з квартир тут із обшуком прийшли правоохоронці. Чому? Бо квартиру пов'язували з фірмою «Вітана», що начебто кинула низку місцевих фермерів, узявши гроші і не віддавши замовлене диспаливо. Диспалива у квартирі тоді силовики не знайшли. Але знайшли цілий ряд печаток і чекових книжок підприємств, юридично розкиданих по усій країні. Суми Дніпро, Київ, Херсон. Деякі з цих підприємств задонатили «Слугам народу» десятки мільйонів гривень. Наприклад, фірма «Агроленд». Партії компанія задонатила 3 мільйони 300 тисяч гривень. Її власник – Олексій Гущинський. За однією з можливих адрес його перебування зустрічаємо його колишню тещу, яка охоче проливає світло на тьмяну біографію щедрого донора. Нормально. Які гроші? Нет. Нема? А чим він займається по житті? Я не знаю, он бесконечно не работает. У меня внучка 14 лет. Он с 2 лет алименты ей не платит. Вот. И добиться мы не можем. Это во-первых. Во-вторых, у него 2-я семья, там где ребенок есть. В 3-м, по-моему, классе девочка, он там тоже не платит алименты. Поэтому где он взял 3 миллиона, я не знаю. Так, теща, тим паче колишня, могла трохи і перебільшити. Тому телефонуємо до мами бізнесмена. Щоправда, мама теж про успіхи сина нічого не чула. Какой бред, это ужас какой-то, это ж надо даже смешно. Который живет на квартире, перераховать такие гроши, да вы что, Господь с вами? Какая фирма? У него нет никакой фирмы. Він засновник фірми «Агроленд». Да какая там фирма, о чем вы говорите? Так... Ты вообще там не работаешь. Вона ж називає і справжнє місце роботи сина. Спойлер. Каву по дзвінку йому там ніхто не носить. Он работает грузчиком. А де? Ну, на базе на какой-то. Ось назви ще 5 фірм, чиї початки і чекові книжки були знайдені у херсонській квартирі. Усі вони, як і «Агроленд», в липні, серпні та вересні фінансово підтримували «Слугу народу». Підтримували щедро, загалом на майже 20 мільйонів гривень.
Усі ці фірми з очевидними ознаками фіктивності. Їх немає за юридичними адресами. Art Invest Boot. Ні. Прописана вона за цією адресою. Нема такої тут компанії. У цій будівлі прописана ще одна фірма ТОВ «Леонов», яка пожертвувала 3 мільйони з партії «Слуга народу». Однак жодні підприємці, які тут працюють, про таку фірму не чули. Їхні власники вказали несправжні адреси реєстрації. Дівчатки, це інтернат. Інтернат? Да. Для- Ну, 101 адрес правильний. Венгер Олександр вам невідомий? Не живе. А де він живе? А де він хрен? А це ваш син може? А тепер бабах! Квартира з печатками усіх цих фірм належить Олегу Семенову, раднику Владислава Мангера. Людина, фігуранта справи убивства херсонської активістки, поселила у себе донорів президентської партії. Сам Мангер відхрещується. Він мене радник на громадських засадах, дуже допомагав там останніх роки 2 тому назад. Зараз бачимось там десь раз в місяць, раз на 2 місяці. А стосовно його бізнес-справ, його фінансових справ, я взагалі не опікуюся, не знаю. Ну, тобто це от за останнє літо буквально і початок осені, і ви в цей час з ним особливо не співпрацювали, правильно? Ні, ми бачимося раз в місяць, 2 рази в місяць, але не співпрацювали. Він радник на громадських засадах. Лідер «Слуги народу» Олександр Корнієнко взагалі каже, про цю людину і не знає. Ну, я не знайомий навіть з цим паном. Це хто? Це голова колишньої Херсонської облради, якого підозрюють по справі Гандзюк, да? Ні, це точно не про нас. Окей, але ж сам радник Мангера має щось пояснити. Дзвонимо. Кілька днів ми пробували додзвонитися до Олега Семенова. Він не відповідав. Так само ігнорував нас в усіх можливих месенджерах. Немає Семенова і у його київській квартирі. Взагалі Херсон виявився щедрим, дуже щедрим для слуг. Дивні фірми і не менш дивні люди. В них внесли на рахунки партії ще декілька мільйонів. Наприклад, у Херсоні нині прописаний Артем Микулинський. За документами він власник цілого фермерського господарства «Дари Закарпаття 1979», яка задонатила «Слузі народу» 3 мільйони 300 тисяч гривень. Судовий реєстр знає про херсонця Микулинського значно більше, ніж звіт президентської партії. Його біографія – цілий путівник по дрібним злочинам з перервами на великий бізнес. 2014-й. Підробив посвідчення учасника бойових дій. Причина – для безкоштовного проїзду у транспорті. Того ж року став власником компанії «Дари Закарпаття 1979». 2015-й. Вкрав з магазину мікрофонні стійки та побився з дружиною. 2017-й. Вкрав з крамниці пляшку горілки, при цьому в кишені маючи пачку канабісу. У 2018-му Микулинський вкрав з магазину акумуляторні батареї, а у 2019-му органи опіки намагаються позбавити чоловіка батьківських прав. В той час його компанія донатить партії Зеленського понад 3 мільйони гривень. Це такий мене хлопчик, знаєте. І якщо ви думаєте, що це вже запрацював обіцяний президентом Зеленським соціальний ліфт, то ні, бо ніякий Микулинський не бізнесмен. Ілюзію розбиває його ж матір, яку ми застаємо вдома. Дівчатки, яка фірма? Нема в нього ніякої фірми. Фірма «Дари Закарпаття». Ніде він не працює. Він безробітним виходить зараз? Ну, да. Інвалід. Получає деньги, пенсію інвалід. А це ще одна жителька Херсону – Вікторія Гончар. Її фірма також у списку фінансистів. Компанія пожертвувала слугам 3 мільйона гривень. За місцем реєстрації її немає. Як і пояснень з цього приводу самої Гончар. ППС «Строй», так, і
Це моя фірма. І ви не знаєте, чи перераховувала ваша фірма? Я вам зараз не можу це сказати. Чому? Тому що я не можу вам відповісти на це питання. А чим займається ваша фірма? Розкажіть, будь ласка. А вибачте, я без свого адвоката нічого вам надавати, ніяку інформацію не буду. Мешкає херсонська Уолтер Вайт відповідно до статусу справжньої бізнес-вумен. У гуртожитку. Обшарпані стіни, брудні сходи, немає світла. Замість власного адвоката – вахтерка на вході. Ну все одно не таких денег, де вона їх візьме. Я її ніколи не бачу, щоб вона на роботу йшла. Вона вийде, десь побігає, опять зайде, вийде, побігає, зайде. Розговорившись, вахтерка згадує, Гончар змінила прізвище нещодавно. Подивись. А ну давай я буду розказувати. Складчикова Вікторія. Складчикова. Ага. Так от, Вікторія Гончар – нинішня власниця фірми ППС «Строй», яка задонатила слугам 3 мільйони гривень. Ця ж Вікторія, але з іншим прізвищем – Складчикова, була власницею фірми «Лана Подове». Напередодні виборів ця компанія теж пожертвувала слугам понад 3 мільйони гривень. 3,300, якщо бути точним. Какая там компания? Она такая просто дичина сельская. Какая там компания не могла быть? Не знаю даже. Скромно она живет, комнатка маленькая у нее. Вона сама так живе? Сама живет, да. Тихая, спокойная. А це вже Київ. І київські фірми так само щедро жертвували «Слузі народу» протягом звітнього кварталу. Щоправда, столичного шарму у схему фінансування не додали. Від херсонської вона відрізняється хіба що пікантним ароматом грузинської кухні. Це 22-річний Ярослав Кузка. Він працює в одному з ресторанів грузинської кухні у Києві. Якщо конкретніше, ліпить хінкалі. Дуже дорого, хлопці. Дуже смачно. Може бути ще третя, хлопці. У вільний від хінкалі час Ярослав Кузка підпрацьовує власником компанії, названої в честь нього самого – «Ярославова реклама». Вона пожертвувала «Слузі народу» вже знайомі нам 3 мільйони гривень. В хінкальному еквіваленті – приблизно 250 тисяч штук. Ви маєте компанію «Ярославова реклама»? Так. І ви фінансували політичні сили? Я зараз вам нічого не можу говорити. Знаходиться. Ви просто працюєте кухарем і у вас є 3 мільйони на те, щоб профінансувати цю політичну силу? Цим питанням я зараз зайнятий. А якщо вас цікавить, я підійду або пізніше на вас. А коли ви будете? І скільки ви чекаєте? Ми чекали Ярослава майже 2 години, але він у нас не вийшов. Ми спробували пошукати відповідей за місцем реєстрації самої Ярославової реклами. Але і тут на нас чекало розчарування. Ярославова реклама. А була, може, колись? Нічого такого. Звіринецька, 63. До одного з офісів «Слуги народу» кількасот метрів. Власне, штабісти на чолі з нинішнім керівником Офісу президента Андрієм Богданом приходили сюди під час президентських виборів їсти та обговорювати справи. Цікаво, але саме у цьому будинку зареєстрована компанія «Промімпорт». Вона поповнила касу слуг на небагато немало – 500 000 гривень. Але якщо Богдан тут був цілком реальним, то компанія-донор виявилася віртуальною. Эта компания заключила договор с нашей организацией. Мы получаем корреспонденцию. Це лише юридична адреса для сотні різних компаній, яких по факту тут немає. Є охоронець і є стіл. Як каже охоронець, для дуже важливих перемовин. Имеется в виду налоговая, прокуратура, если вопросы есть, они приходят по этому адресу. Сюда приходит представитель этой компании, и они решают все вопросы. Власниця потрібної нам компанії «Промімпорт» Юліана Куку. Всі вопроси вона вирішує, на жаль, не за цим столом, а у іншій частині Києва. У своїх інстаграм-сторінках власниця компанії, яка профінансувала партію «Слуги народу», пише, що веде бізнес серед ніщети. Ну от, власне, її бізнес знаходиться ось тут, у торговому центрі, поблизу з фуршетом. Тут Куку тримає ядку з жіночою білизною. Ось комплектики білизни за 150 гривень, а ось, наприклад, розпродаж все по 50 гривень.
Найдорожче, що є у шоурумі – білизна ручної роботи. Її ціна в середньому 1000 гривень. Аби назбирати суму пожертви для «Слуги народу», таких треба продати 500 штук. Але сама Куку жаліється у своєму інстаграмі. Продажі зовсім не йдуть. Думала, заработаю миллион и махну на Мазерати. Все эти маркеты вымотали мои нервы, силы и эмоции, а заработка вообще 5 копеек. Все мои маркеты, выставки по продаже белья не увенчались успехом. Если проще, то в лучшем случае спасибо, что отбила деньги за это самое место. 1 на 2 метра стоимостью 3000 гривен за 2 дня. При цьому бізнес-вумен переконує, 500 000 слугам дала таки вона. Це є благодійний внесок, який ми можемо зробити будь-кому, правильно? Ось ми такий зробили. Чим компанія займається? А чого ви такі вже питання задаєте? А це комерційна тайна, давайте я вам так скажу. Хоча це не є тайною, але нехай буде так. Не є тайною і той факт, що промімпорт, в яку вписали Куку власницею і через яку слугам закинули 500 000 гривень, 2 київських юристів створили спеціально під продаж. Це Валерій Резнік та Володимир Пальчик. Вони власники юридичної компанії «Флагман», основний профіль якої – створення і продаж фірм під ключ. Нам потрібна компанія для політичних цілей, бо ми маємо певну політичну організацію, і хочемо йти в майбутньому на вибори, і нам потрібні компанії для цього. Я поняла. Вас цікавить юридичні адреси чи без юридичної адреси? 3-5 тисяч гривень і ви з торговця трусів перетворюєтеся на власника багатопрофільної компанії. Ми, чесно, навіть не запитуємо, чим будуть займатися наші клієнти. Клієнт приходить і говорить, условно, Валера, мені треба компанія. Фейкові фірми продані за кілька тисяч гривень юристами. Хінкалі, труси, гуртожитки і радник фігуранта у справі Катерини Гандзюк Владислава Мангера – це нова фінансова реальність «Слуги народу». Лідер «Слуг» Олександр Корнієнко нічого поганого у цьому не бачить. Він просто нічого з цього не бачить. Це як робила «Батьківщина» або «Блок Петра Порошенка», це взяти 3 мільйони, розділити між 1000 вчительок, і кожна вчителька по 3000 закинула, це директивно робилося. Це старі методи фінансування. У вас виходить так само? Ні. У нас є донори, юридичні особи, їх небагато. У нас немає основного донора. Там їх їх багато, в районі 50-60. Я думаю, якщо вони фінансували, то в них є такі можливості. На Хінкалі і білизні теж можна багато заробити. У партії Юлії Тимошенко була касирка-мільйонерка. У «Опоблоку» заможні представники заводів, підконтрольованих самому ж «Опоблоку». У Петра Олексійовича за часів президентства – вчительки. З кожної праски спікери «Слуги народу» кричали нам про те, що варто зробити їх разом, почати все наново і взагалі поміняти правила гри. Та усівши під куполом ради, все це якось, забулося. Бо зливи, зашквари, конверти, не всі голосують як треба. Та й Зеленський втомився від негативу. Тому часу на оновлення не залишилося. Довелося брати, що є. Замість прозорої і зрозумілої моделі фінансування маємо фірми з квартири людини відверто зашкварного персонажа попередників, фірми кухарів та мільйонерів з гуртожитків. В мене в цю студію була написана репліка, яка органічно описувала мої враження від фінансування «Слуги народу» і якось поєднувала джерела, з яких партія гроші отримала, і те, куди тепер депутати партії гроші спускають, судячи з їх листувань. Але я вчасно згадав, що це пристойна програма розслідувань, вона транслюється в телеефірі, тому я промовчу тут. Однак, ось вам конкурс. На нашому ютуб-каналі, увага, на нашому, перевірте це, тому що це відео багато де з'являється, в коментарях напишіть під цим відео свої враження від фінансів «Слуги». Не забудьте при цьому підписатись на канал, і автор найкращого коментаря щось отримає. Я традиційно не знаю, що саме, але це мають зараз написати на екрані. До речі, переможець минулого конкурсу напишіть нам на Фейсбук і підпишіться на нього всі, і заберіть свій подарунок. Все, побачимось за тиждень.